14 в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТВАЙ. Віталій Півовар. Добрий день. Поступки Володимира Путіна у питанні України тимчасові. Про це президент Росії нагадав, коментуючи знижку на газ, яку раніше дали Києву. Ціна у $270 – питання часу. Уже навесні цю цифру можуть переглянути. На критику журналістів про 15-мільярдний кредит Путін теж не розгубився. Більше того, сказав, що ці гроші Росія отримає назад ще із 5% прибутку. Вот эти средства, 15 миллиардов, мы даем из резервов правительства, из ФНБ, на коммерческих условиях, 5% с купона. По требованию украинской стороны, они будут, эти бумаги украинские будут размещены на ирландской бирже. И по предложению украинской стороны, менеджером этой сделки будет ВТБ «Капитал». Это никак не связано. Ни с Майданом, никак не связано с евро, значит, переговорами Украины. Те, що газова знижка тимчасово, підтвердив і сам Віктор Янукович. Під час зустрічі із журналістами президент заявив, вартість блакитного палива буде змінюватися залежно від ціни нафти. Це прописано в угоді, яку гарант підписав 17 грудня у Москві. Що ж до 15-мільярдного кредиту від Росії, то він отриманий під 5% річних і без жодних додаткових умов, каже Янукович. Державне майно під його отримання не закладали. Щонайменше 20 мільярдів євро був готовий дати Україні Захід у разі підписання угоди про асоціацію. Про це пише Financial Times із посиланням на внутрішній документ Євросоюзу. Далі цитата. 20 мільярдів євро – сума, яку назвали попередньою, була б надана МВФ на жорстких умовах. Але Єврокомісія допомогла б форсувати виділення коштів фондами. Натомість зараз єврочиновники вважають 15 мільярдів доларів кредиту від Росії і зменшення вартості газу відштовхнуть Україну від Європи. Водночас іншої думки Кетрін Ештон. Єврокомісар переконана, нові українсько-російські угоди не вплинуть на можливість асоціації із Києвом, а позика від Москви не завада євроінтеграції. З боку Брюсселя документ досі на столі, ну а Віктор Янукович, пригадала Ештон, дав слово європейській дипломатії, що підпише угоду про асоціацію. Кетрін Ештон також підтримала попередні заяви своїх колег Ангели Меркель і Штефана Фюле. Україна не мусить стояти перед вибором Москва чи Брюссель. Відносини варто підтримувати з обох боків. Я сподіваюся, що Київ продовжить шлях, який, як запевнив мене Янукович, Україна хоче продовжувати. І ми будемо і далі надсилати сигнали, що готові підписати угоду. Янукович також визнав, і ми з цим не сперечаємося, що йому потрібні хороші відносини з Росією. Тож це не або-або, це і. Стали відомі цифри із проекту бюджету на наступний рік. Вранці документ внесли на розгляд парламенту. Отже, уряд планує отримати 392 мільярди гривень доходів, натомість витратна частина більша – 447 мільярдів. Таким чином, дефіцит кошторису майже 60 мільярдів гривень. Інфляція прогнозується на рівні 4,3% і зростання ВВП – 3%. Далі конкретно по відомствах. На державне управління справами піде 1 мільярд і майже 300 мільйонів гривень. Близько 300 мільйонів – на утримання адміністрації президента. 920 мільйонів – на парламент, при цьому на депутатські санаторії понад 80 мільйонів гривень. Серед міністерств одне з найдорожчих – це МВС. Міліції відійде більше 18 мільярдів гривень. Бюджет Мінохорони здоров'я майже удвічі менший – близько 10 мільярдів. Цікаво, що ніхто не здогадався збільшити прожитковий мінімум. Він прописаний на тому ж рівні, що і цьогорічний – 1176 гривень. І лише з 1 липня він має зрости до 1207 гривень і з 1 жовтня до 1256 гривень.
І в ці хвилини у Верховній Раді мають презентувати цей бюджет. Які шанси на його ухвалення, запитаємо у кореспондента ТВАІ Олену Стецюк. Олена, добрий день тобі. Питання таке. Хто готовий голосувати за ухвалення бюджету, якщо ще вранці його в очі не бачили депутати? Добрий день, Віталію. Скажу, що бюджетні перипетії зараз тривають. Ось за останню інформацію, проект Держбюджету 2014 сьогодні у залі розглядатися не буде. Про це заявили лідери опозиційних фракцій після зустрічі у кабінеті спікера Володимира Рибака. Вони заявили, що сьогодні лише буде презентація цього проекту Міністерством фінансів. Крім цього, вони сказали, що, зокрема, Яценюк зазначив, що голосування та розгляд цього питання буде відбуватися вже 14-16 січня. Поки що до Нового року це час для того, щоб вивчити цей документ, оскільки, я нагадаю, він дійсно був переданий депутатам сьогодні вранці, і це така книжка на більш ніж 400 сторінок. Опозиція розкритикувала державний бюджет, сказала, що це тотальне розкрадання мільярдів. Натомість у фракції партії регіонів, зокрема Владислав Лук'янов, сказав нам, що бюджет цей стабільний, курс залишається теж стабільним, та курс гривні залишається теж стабільним, і взагалі не потрібно там 3 чи 4 дні, як заявляє опозиція, для вивчення цього документу, достатньо однієї години. Що кажуть представники різних фракцій, пропоную слухати в прямій мові. Більш реалістичний прийнятий головний показник бюджету – це розмір ВВП. Курс гривні залишається стабільним, і якщо будуть коливання, то це незначні ринкові коливання, ну, відхилення від середнього обмінного курсу будуть не більше, ніж в цьому році. Бюджет – це такий документ, якщо ви з ним працювали, то вам досить півгодини-години для того, щоб побачити основні макроекономічні показники. Це не подарунок нам від Святого Миколая, це від чорта подарунок. Знаєте, що, які міністерства отримують збільшення фінансування? Вгадайте з трьох разів. Думаю, вгадаєте з першого разу. Найбільше фінансування отримує, порівнюючи з іншим роком, звичайно, Міністерство внутрішніх справ. На 2 мільярда збільшується їхнє фінансування. А якщо порівняти фінансування МВС і Міністерства оборони, то цього року ми отримаємо різницю в 4 мільярди. Міліція отримує більше фінансування, ніж Міністерство оборони. І ось буквально щойно представник від фракції партії регіонів Ярослав Сухий сказав нам, що влада все ж таки планує розглядати проект держбюджету, а якщо опозиція буде блокувати, тоді вони навіть готові перейти до голосування. Крім цього, зазначу, що опозиція говорить, що на завтра планується круглий стіл у президента Віктора Януковича. Вони говорять, що їх на цей круглий стіл не запрошували, але вони не погоджуються туди йти, поки не будуть виконані їхні умови. По-перше, вони вимагають, щоб звільнили всіх політичних в'язнів, тобто тих людей, яких побили на Банковій та на Майдані, і окрім цього, щоб були притягнуті до відповідальності силовики. І кажуть, що у жодному випадку не підтримують амністію беркутівцям. Поки що це вся інформація. У другій годині вже починають зараз підходити до сесійної зали депутати, оскільки до другої години була перерва, тож побачимо, що буде далі. Віталію, тобі слово. Олено, дякую. Це була Олена Стецюк. Вона стежить за подіями у парламенті. Там сперечаються щодо бюджету на наступний рік, коли ухвалять, прогнози поки що розмиті. Копійок номіналом 1 та 2 більше не карбуватимуть. З наступного року Нацбанк планує відмовитися від випуску однієї та двох копійок, адже їхнє виробництво затратне. А от практична користь від використання таких монет не надто велика. Натомість, за інформацією джерела, на даний час розробляється дизайн монети номіналом у 2 гривні. Ну і поки що в мене все. Більше інформації буде вже дуже скоро, рівно о 15-й. Вдалого дня, усім гарного настрою. Дякую, що дивитесь.